Змагання з санного спорту на санкороликах, Кубок Бони, Кременецька районна державна адміністрація спільно з дитячо-юнацькою спортивною школою «Колос» та обласним управлінням з питань фізичної культури і спорту започаткували в 2001 році. Вже в 2004-му змагання отримали статус міжнародних. Цього року Кубок Бони проведуть в 12-те. Участь у змаганнях візьмуть 8 команд з Чехії, Словаччини, Румунії, Болгарії, Росії, Казахстану, України. 5 серпня на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки «Кременець» стартуватимуть тренувальні заїзди. Заїзд команди 5 серпня, 10-го урочисте відкриття о 8-й годині на Замковій горі на Боні, 11-го попередні заїзди і заїзди вже кваліфікаційні, і 12 серпня це буде підсумкові заїзди, які вже будуть визначатися нагородці, будуть нагороджуватися призери і переможці змагань. І одна буде особлива гонка – це гонка на призи Національного олімпійського комітету. І в першій годині урочисте закриття змагань. На Кубок Бони 2012 запрошують усіх охочих. Організатори запевняють, що буде цікаво. Під час урочистого відкриття змагань о 20-й годині в п'ятницю 10 серпня на Замковій горі у Кременці буде театралізоване дійство, виступи колективів художньої самодіяльності, запалення вогню, підняття прапора змагань і прапора Олімпійського комітету. Змагання престижні, тільки можна сказати, що в цьому році в цих змаганнях приймають участь спортсмени, які вже приймали участь і в Олімпійських іграх. Це Кіс Андрій з України, Йозеф Ніні з Словаччини і Віра Грубова з також Словакії. Тобто рівень змагань високий, престижний. Їдуть на ці змагання спортсмени досить високого класу. Вони розглядають ці змагання як один з етапів підготовки до зимового чемпіонату, до зимового сезону. За нагороди у змаганнях із санного спорту на санкороликах Кубок Бони 2012 змагатимуться чоловіки, жінки, юніори та юніорки, юнаки та дівчата. В кожній віковій категорії розіграють комплект нагород. Загалом у змаганнях візьме участь більше 100 учасників.